У галереї мистецтв для скульптур створили необхідні умови, відповідний рівень температури і вологості. За цим слідкують реставратори. Відтак за скульптури можна не хвилюватися. У галереї також сподівається, що відкриття експозиції приверне увагу до ситуації з музеєм Пінзеля. Дуже надіємося на те, що Україна знайде можливість відремонтувати приміщення музею Івана Георга Пінзеля. Тому що коли Борис Григорович вибирав це приміщення, він говорив, що майстер Пінзель в першу чергу був вівтарним скульптором і що його твори мусять знаходитися у, скажімо так, у приміщенні костелу Кларисок, тому що це приміщення є найбільш відповідним і там його твори сприймаються найбільш цілісно. Скільки часу скульптури перебуватимуть у галереї мистецтв і коли повернеться в музей, сьогодні ніхто сказати не може. Це, на превеликий жаль, не залежить від нас. Все залежить від тих людей, які вплинуть от, власне, на цей процес ремонтних робіт музею Пінзеля. Якщо вони встигнуть це зробити в півроку, ми повернемося до півроку. От якщо це затягнеться на рік, то ми повинні прийняти ці терміни. Бо ризикувати знову скульптурами Пінзеля ми просто не маємо права. Тому доведеться чекати. Коли розпочнеться ремонт, теж невідомо. Міська рада виділила з бюджету 3 мільйони гривень на відновлення даху та фасаду. Однак до початку реальних робіт може минути ще багато часу, адже потрібно розробити проект, провести тендер та знайти виконавців робіт.